Відомо станом на цю мить. Ну передусім, хочу нагадати, що ворог піднімав бомбардувальники тут 95 МС та тут 22 М3. Були випущені кілька хвиль ракет. За попередньою інформацією, що стосується столиці, внаслідок ракетного удару у Святошинському районі Києва, зафіксовано загоряння припаркованих автомобілів. Про це повідомляють у КМВ. Оперативні служби вже прямують на місце. Кличко повідомив про кілька. Викликів екстрених служб і в Соломінському районі столиці гучно було в Харкові. За попередню інформацію Росіяни запустили ракету ракети. Перепрошую, Х-22 у напрямку міста. Так само неспокійно і небезпечно і гучно було на Дніпропетровщині. Там теж гриміли вибухи про всі деталі чергової атаки. Росіян ми обов'язково будемо оперативно повідомляти та інформувати вас. Наразі у нас добірка інформації про все найголовніше. Розповім уже за мить. Отже, як я наголошував по всій Україні повітряна тривога. Росіяни запустили кілька груп ракет. Вибухи пролунали і в Павлограді на Дніпропетровщині. Також про роботу протиповітряної оборони пишуть і чули звичайно її у столиці. Кілька гучних ударів чули усі жителі. Києва у повітряних силах повідомили, що ймовірно пуски крилатих ракет здійснили зі стратегічних бомбардувальників, про які я згадував. Якщо говорити про ту 95 мс то це відбулося з району Каспійського моря. Усі подробиці оперативно згодом Апостроф тіві.